Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні я вам розповім, чому ж українці можуть повноправно себе називати авторами Європейського Союзу. Так, справді, зараз дуже багато говорять про те, що Україна отримала кандидатство в члени Євросоюзу, але насправді історія для українців достатньо давня. І я вам зараз все розповім. Отже, а перед цим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, підтримує канал Олександра Алфьоров, який ви зараз дивитеся. Я дуже прошу вас, підписуйтесь, хто дивиться і не підписується. І, власне, дякую всім, хто патронує фінансово на моїй картці або на Patreon, чи в спонсорство в Ютубі. Друзі, дякую, ваша поміч вкрай необхідна і важлива для того, щоб ми змогли просувати наш історичний Ютуб для українців і воювати на цьому фронті. І в першу чергу, отже, 16 вересня 1658 рік ми спробували народити справді Євросоюз. Отже, якщо ми говоримо про Євросоюз сьогоднішній, то ми маємо розуміти, що він почав свою діяльність достатньо давно. Ми говоримо про ідеї братерства, які були в Парижі на Міжнародному мирному конгресі висловлені в 19 сторіччі, братерство європейських країн. Ми говоримо про те, що зруйнована або ж знищена Європа в багатьох місцях своїх після Другої світової війни вирішила об'єднуватися. І зрозуміло, що це перше підґрунтя Євросоюзу сьогоднішнього – це об'єднання навколо економічних ресурсів, навколо ресурсів, пов'язаних з, власне, європейським обміном. Так? І потім виникає на цьому Євросоюз. Тобто ми говоримо про роботу з 50-х, 60-х, 70-х років, аж допоки ми не маємо сьогоднішнього Євросоюз як таку певну унію. Але унія для українців почалася зовсім трошечки раніше. Як я наголосив, у 1658 році гетьман Іван Виговський та автор концепції нової Європейської унії Юрій Немирич, до речі, людина, яка закінчила університет в Парижі, в Оксфорді, в Амстердамі, в 1620-30-х роках, який навчався там і навіть в Оксфорді захистив магістерську роботу. Так от, у Юрій Немирич, будучи генеральним писарем при гетьмані Івані Виговському, вони з Іваном Виговським створюють нову концепцію. І вона, очевидно, і подавала нам приклад Європейського Союзу, Європейської унії. Так, і тому ми можемо себе повноправно вважати людьми, які започаткували оце європейське братерство та об'єднання заради вирішення багатьох ситуацій – економічних, політичних, військових. Що ж відбувалося? У 1658 році при владі був гетьман Іван Виговський, і він запропонував королю Речі Посполитої утворити, по суті, новий організм. Не просто Річ Посполита, об'єднання корони польської та Великого князя Литовського Руського, а утворити триєдину державу – Річ Посполиту, тобто республіку, на чолі якої стояв король, але складовими цієї держави, Речі Посполитої, тобто об'єднання, були корона польська, Велике князівство Литовське, це сьогоднішня Білорусь та Литва, і зрештою Іван Виговський запропонував долучити Україну до цього складу як Велике князівство Руське. Так, ми тоді запропонували, і король погодився. Що ж було за цією Гадяцькою унією? Вона була підписана, власне, під містом Гадяч в результаті великих дипломатичних зрушень і під, власне, пильним оком московського царя, який цього дуже не хотів, до речі, як і зараз, так? І московський цар зрозуміло, що після цього напав на Україну вчергове. Але що ж було за цією угодою? Отже, утворюється Річ Посполита, де короля обирають. До Речі Посполитої. Тобто зараз дуже часто говорять, що Річ Посполита – це Польща. Ні, друзі. Річ Посполита – це не Польща. Це вже тоді було, відповідно, за унією 1569 року об'єднання Великого князівства Литовського та Польщі. Ми мали зайти в це об'єднання як Велике князівство Руське. Так, не Україна, не військо Запорозьке, а саме як Велике князівство Руське. Тим самим, говорячи, що підґрунтя нашої державності – ніщо інше, як Русь. І ми є Русь. На території Великого князівства Руського, яке було об'єднано в братському такому утворенні Річ Посполита, мав обиратися гетьман, який обирався від старшини, козаків та, власне, духовенства і шляхти. Відповідно, обирається гетьман пожиттєво, який керує цим краєм. Він має дуже розлогі права в виконавчій владі,
Законодавча влада – це Національна певна асамблея, яка складалася з своїх депутатів з земель Руського князівства. І вони вирішували все законодавство, в тому числі вся офіційна мова була українська. Ну і зрозуміло, що в Києві мав бути цей центр. Тож, власне, окрім того, в Києві планувалось створити монетний двір, який карбував би власну монету. Це теж дуже важливо для розуміння тодішньої ситуації. Разом із тим, було козацьке військо, яке було стабільне, там 30 тисяч козаків і плюс 10 тисяч особистого гетьманського. Це те, що ми пізніше можемо побачити у Івана Мазепи, в тому числі як сердюцькі війська. І от, власне, таким чином мали б об'єднатися в один організм, але незалежні один від одного в Речі Посполитій. От в цій новій унії європейській, які пропонували в тому числі автор Юрій Немирич і, власне, гетьман Іван Виговський. Тож, що ж відбувається далі? А далі ми говоримо про те, що ця держава козацька, яка козацька держава з гетьманом, яка має назву Велике князівство Руське, є повноправним членом. Відповідно, наші сенатори їдуть на загальний сейм, і у нас тут є свої сейми і своє законодавство. Tож, бачите, що насправді ми говоримо про те, що Європейський Союз, Європейська Унія, так, вже у нас народжується у 1658 році. І ми маємо тут з вами ствердно зрозуміти, що ми вже запропонували Європі цю модель багато сторіч тому. Проте необхідно тут сказати, що ця модель все ж таки, хоча й була погоджена королем Речі Посполитої, але зрештою політичні опоненти такої моделі, які перебували і в Сеймі Речі Посполитої, вони не захотіли, щоб була якась козацька держава, Руське князівство, точніше. Вони не захотіли мати якісь військові утворення. І тут, до речі, скажу, що навіть за цим проєктом Гадяцької унії, підписаної в Гадячі, йшлося про те, що якщо для війни була необхідність війська з корони польської чи з Литви на територію України заводити, то цими військами командував гетьман, як, власне, володар і керівник цих територій. Тож, дуже цікава, насправді, унія мала утворитися, проте ця унія загинула, по суті, в тому, що, неймовірно, в малому часі не було дозволено продискутувати її, хоча Гадяцький договір і було підписано. Проте пізніше події, буквально там через кілька місяців, починаються з того, що московська армія рушила на територію України і цим звела на нівець всі намагання української старшини і гетьмана Виговського, Юрія Немирича, геніальну постать, до речі, який написав трактат свого часу про те, як воювати з московитами. І от, власне, це все було зведено на нівець московської армії. І не дивлячись на те, що тоді ми разом з Іваном Виговським, разом з військами Речі Посполитої, разом з татарами перемогли московитів у Конотопській битві у 1659 році. Проте, в подальшому цей план не був так реалізований, і, власне, опозиція почала кричати, що хтось кричав нам або московського царя, хтось кричав зрада, і почалося і поїхало. Достатньо сумні події. Але ми з вами можемо пишатись тим, що ідею самого Європейського Союзу, зрозуміло, не сьогоднішнього, так, а от того 1658 року ми її прописали. Об'єднання в єдиному союзі трьох різних держав зі своїми правителями, зі своїми законами. І це дійсно було підґрунтя створення Європейської унії на той момент. Тож я сподіваюся, що ми з вами маємо право пишатися цими подіями. Зрозуміло, що вони не досягнули свого логічного завершення через різну боротьбу опозиційних налаштованих депутатів, Сейму Речі Посполитої, козацької старшини деякої, яка вирішила, що краще бути з Москвою, ніж з таким об'єднанням, яке стане сильною, насправді, базою. Але тоді, власне, народилася інша думка, через цю Гадяцьку унію в тому числі, з якою в тому числі виступав і Симон Петлюра, і подальші наші діячі, які ми сьогодні втілення можемо бачити, до речі, і в сьогоднішній політичній площині, а саме Балто-Чорноморського союзу, від Балтики до Чорного моря. Тож, там нам і необхідно шукати наші, в тому числі,
цікаві історичні особливості. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Є над чим поміркувати, зробити висновки і пишатися тим, що наші українські інтелектуали вже у 1650-х роках абсолютно чітко усвідомлювали про те, що необхідно створювати союз незалежних держав, відновлювати Велике князівство Руське і працювати над економікою, над політикою і, власне, відбивати напади агресора Московського царства. Дякую всім, хто слухав, долучився. Ще раз дякую всім своїм прихильникам, хто підписується, лайкає, коментує. Просуваємо український YouTube, історичний в тому числі. Дякую своїм донаторам. І, друзі, не забувайте важливу річ, що ми сьогодні не з'явилися в 91-му році. Ми ведемо цю війну сторіччями, і цього разу ми її виграємо, бо віримо в Збройні Сили України, в азовців, в Національну гвардію, в тероборону, волонтерів, всі разом єдиним кулаком. З вами був український історик Олександр Алферов. Слава Україні!